ciekawe, czy ta, co ona napisała, czy chociaż temu kotom, jakie jedzenie wyniosła. Witajcie, witajcie, kochani moi, lubi przyjaciele. Serdecznie zapraszam Was na mój kanał Mukbang Maria Usi. Co? No tam jest. No mnie solane, a tobie, ja już tak dużo dała soli, a tobie jeszcze nie solę. No to sól. Dobrze, że nie do sol, słuchaj, jest na stole, a perosol to już do wyrzucenia. Ty lubisz po prostu więcej soli, wiesz? Nic nie zrobił. Dużo soli, naprawdę. To na nerki zle. To na nerki zle. No ale co, jak ty przywykły od dzieciństwa, dużo soli jest. To... Kochani moi, kto teraz w tej chwili je razem ze mną, ja Was serdecznie witam. U mnie dzisiaj ukraiński czerwony barszczyk z polędwiczkami. Ja na maleńkie kawaleczki tylko polędwiczki pokroiła. Z fasolką oczywiście. Z kapustką, marchewką, tak jak to powinno być, cebulka smażona. Ja życzę Wam smacznego, kto ze mną będzie jadł, no i sobie, i Jurkowi. Kochani moi, u mnie dzisiaj taki wielki dylemat, bo już kilka razy czepali się czarnulki, pamiętajcie, wcześniej jeszcze, za to, że porzuciłam i tak dalej, na to zatychło. I teraz znowu jakaś kobieta napisała, ja oczywiście, kochani moi, затверділа їй коментаж, нех он іде, кохані мої, на ютубі, нех он іде під моїм фільміком, для того, що коментаж дуже мудрий, кохані мої, дуже виясня, дуже тлумаче, що не вольно звіжента зненцитися ними, не вольно пожутить звіжента. Я теж за тим, щоб не зненцитися і щоб карати таких людей, які зненцаємося, як мовить тут Юрик, що кота обвинили там в якийсь бандаж і підпалили. І там кот бідний утекав, і вони сміялися, тішилися, мали упал. Таким я би 5 лет дала, так я то заслугую. Але це до мені, кохані мої, що я пожутіла котіці чорнульки, то, кохані мої, так направді вона ніде не була моя. І так направді вона завжди до мені повраця, і я її ніде не приставала кормити. Йом і її дітей. І кожен добрий чоловік, коли бачить бездомного кота чи пса, то пригарне, принаймні так пригарне в той спосіб, що да їсть, да води. І то є нормально. Я, кохані мої, мала б зараз все поплатити за то лише тим, що малютку кулечку чорну, мокру, бо дощ тоді падав, вересень місяць був, я вийшла вижучи сміття, воно м'явчало. Брудне, мокре, я забрала додому, пригарнила йому, викомпала, висушила, поїла млечки, пузні карму дала, брала на ренце, притуляла, ми з Вікторкою милості їй давали. Вона трошечки до нас і призвичаїла, але нас войська ніде не била. Вона завжди мала у собі той дикий інстинкт, вона, кохані мої, із дикого пом'яту. І треба, кохані, не мені називати неодповідальну, що ніби взяла звіжа і зараз вижучила, чи навіть чесні, бо то вже, не, рік чи два, навіть як чанулька не вдома, слухай. Но цікаво, як мовив Юрик, хто в чесні вижучив родицю в чанулки. То ті люди безвідповідальні, кохані мої. Я не знам, хто мама, хто отець чанулки. Я не знам, хто народив там чанулки. Я вже бачила, що тут коло рехабілітації, коло мене, недалеко. Пінькні штири кочонка бігало. І, кохані, власне, єдна з них, то та чорнулька, що я її назвала чорнульком, проплонталася тут коло, під самоходом, було коло смітника нашого. І льос такий би був, що, може, навіть той власнічий того самоходу би його, ту кулечку чорну роз'їхав, бо би не відео, що вона там є, по тим самоходам. От. Може, кохані мої, напевне, з нашого блоку ніх би не взяв. Ну, для чогось так мислі. Бо зараз то все їдзення і треба всі опікувати, ніх не хоче тим всі займовити. Люди зараз такі укрутні, кохані, поробилися, такі якісь заздросні, обилі цо один другому, обилі цо. Може, хтось докладки? Ні, ну то пізніше може. Так же, кохані мої, ні, я пізніше може трошки земляком нам посмажу, сядзе млеко є, кілбаски посмажу, може там мам...
Także kochanie moje, a opiekować się nikt nie chce. Nikt nie chce sobie trudności jakieś stwarzać, nikt nie chce pieniędzy wydawać tam na coś takie, że myślę, że to nie trzeba, to, bo to zajmie i tak dalej. Także, no nie, Małgorzata chyba mnie podtrzymała, postawiła trzy kciuki do góry, paluszki do góry. No bo taka prawda, kochanie moje, ja ją nie wyrzucała i bym nie wyrzuciła, i jakby oni się użyli, dwa jej syna i ona, ja by jej nigdy nie wyrzuciła, ona by u mnie spała. Prawda taka, że fizjologia ponad nas i ponad zwierzęta. I dobierał się Latik, jej syn starszy, Donia, ona tego nie chciała, ona jak wyskoczyła przez okno z mieszkania, tak do sich pór nie powróciła, ona powraca tylko, żeby jej dać jeść. Ona pamięta nas, ona jadła od Jerzego, ona jadła od Wiktora, jak ja gdzieś wyjeżdżała, Wiktor z nimi zostawał. Kochanie moje, ona jadła od sąsiadki, kochanie, spod jedynki, ja nawet nie boję się nazwaty. Ona nawet tam stała zawsze, pod oknem przychodziła, bo znała, że ta coś rzuci przez okno, czy poda jej. Ona nawet u niej tam spała nieraz na parapecie, bo ta dawała mleko, dawała jedzenie. На парапеті приз якийсь час били місечки для чорнульки, пригарнула йом якби так. Такий спосіб, як я, кохані мої, по доброчі своїй, людській. Але до мешкання вона теж не хотіла йому забрати. Для того, що хто мудрий із людей би взяв агресивну діку котку до себе. Вона мала малих дітей, та котка би заатакувала, і тобі ці очі би не видрапали і так далі. Не тільки угризла її. Для дитячого погризення і подрапання, то ж може сіропі чали і так далі, може скінчити зле. А я 7 років, кохані мої, була подрапана, погризьона, Віктор теж, хто до мене приходив, гості, жив зі мною, був погризьоний, подрапаний, кохані мої. Сусіди повідали, ніколи б в житті не хотіли мати такої котки вдома. На пси жуцалася, на подвуркові. На хлопака з-под п'янки погризла го, на Вьолю таку сусідку теж ногу їм угризла, на її пса жуцалася. Кохані мої, таких випадків було. І не можеш повідати, що то мій кот. Ну я просто кулечку взяла, і ніби так воно стало моє. І я відповідальна на тилі є особа, що як взяла, ну то не вижуцам. Тільки 7 років йому м'яла. І якби Латик йому не погонив, то вона далі би була у мені в мешканні. Як були там день чи два такі мощні морози взими, вона прийшла по дві до мені, я її пустила, вона приносувала. А другий раз вона скочила, кохані мої, на парапету, я її теж пустила. І вона навіть до мешкання далеко не заходила, вона на парапеті переспалася. В день я їй дала їдзення зерненька, дуже вчасні. І вона вискочила приз окно набор. Кохані мої, вона у мені била, але так направду не била у мені, як вкрадці в мешканню. І йому на смичу не треба було проводити на спацери. Вона цілими днями собі била поза домом, десь ходила. Вона й там всі залатвяла. То діка кочіця. Ну що ви хочете мені укарити за діку кочіцю? То сміху варте, кохані мої. Натури не можна зачимати. Я розумію, що чоловік так далеко юж ігнорує, влазів в життя звіжон, вже їх стерилізує, а тим самим окалечує їх. Бо ті звіжон самі на себе ж неподобні, мають отилось, надваги моцно, хорують, нон-стоп представили життя, ж на леках повинні бути, на дієті. І то є, кохані мої, не рушаємося, барді зробилися такі повольні, апатичні, депресивні звіжаки, сєзом та сєзом спокою, як я мені повідала, та вона така спокійна сі зробила. А як вона має сі зробити, коли їм все вижучили, коли вона не має тих гормонів, що мала би мати, коли вона на леках, по операції, як вона має бути? Вона є смутна, вона знищила, знищили люди її здоров'я, я так вважаю, кохані мої. І якщо б люди, не треба стерилізовувати і не треба вижуцати, якщо б люди, власне, не вижуцали своїх звіжок, того би не було. А навіть як котіця зачонжила і отдалі в добрі ренці, то ніс би ся не стало, я вважаю. Ні, би та котіця родила, так як то я робила. 8 пом'ятів я віддала в добрі ренці. До мені самоходами приїжджали люди і відбирали, кохані мої, тих котів. Заможні люди. Який смачний, бо мені, я гадам, мені зараз остудиться, бачите? Український, кохані мої, український червоний.
тут, кохані мої, і полиндвічки, такий лечуткий розсолик, на курці, фасолька, землячки, млодюцькі, 4 злотих були 10 кілограм. Промоція. Ще пьорик, цибулька, цибулька смажена, капустка млода, мерхевка млода. Все, що треба. І мурашки. Мурашки ще хіба старі продавали, я купила була. Але ж квінка є. Так же, кохані моє, причинувку дуже би гадить. Я це не тлумачу, я просто вам оповідам, в якій є ситуації зналятися і своїм добротом, і своїм кришталевим чистим душом. Доброму це не поплаться в цьому світі жити, віте, кохані мої. Доброму, доброго оплюваємо, обжуцаємо блотем. Доброму нормально сідаємо на голові і ще ноги звісаємо, розумієте? Я ще до везення би всадили на підляк найлепій, бо погоніла звіжа. Нам мені страш міську надсилали, і я розмовляла, і мені мандату не дали. Якби я була щось робила, пшачок закону, я вже в тебе би мандат достала. За те, що вона там угризла за ногу того хлопака. А ті меншини ствердили, що вони спровокували звіжа. Тим більше звіжа дикого, яке мало в тій хвилі коло себе мало своїх дітей. А кохані мої, добра матка, чи то в люді, чи в звіжанд, тим більше в дикім світі, вона броні свої діти. Кожен звіжа, кожен птах, кохані мої, броні. Так же, ну що ж я можу повідати? Я навіть мовила, вищигала, мовила, не хочуть діти, бо навіть останні там, хіба з почвурки теж дівчинка ходила до чорнулки. Не ходь, не загляндай до тих малих хочин, бо погризеться чорнулка. Я ще очі повідяла. Ну та дівчинка на тилі мондра била, що два рази прийшла, але ще ті раз не було, і ще раз не відзе їй там. І повідала, що їй матка зойцем купим котки. Я мовила, добре, будеш мала своє, будеш сі бавила, будеш кормила, будеш спрунтала, будеш сі опікувала тим котким, то буде твоє. А то є дика котіця. Я не буде відповідала за ним, вона ж 2 чи 3 літа, чи навіть більше поза домом є. Я ж не відповідам так, направду, до кінця за ним. Я попросту із свого сумління, із своєї доброті, кохані мої, із такого доброго сердушка, по-людськи, дає їй їсть. Вона часами по кілька днів їй нема. Я ж усі мертві заглядам по ходниках, по вулиці, чи десь там не лежить, чи само кот її не потрочить. Вона так мондра котка, вже вона сінєда. Але може бути ружна ситуація, випадки по людях ходимо, по звіжам так теж, кохані мої. І заглядам, і попросту аж так не тяжко, як я вам не відзе. А бачу, вона прийшла, ще й трійка дітей своїх припроводила. Те весь десь того чорненького, малюткого нема. То я ще ж за то кочонку може винна. Я ще за то мені може вкарити. Ну, кохані мої, ну без присади. Без присади. Та я там 16 чи 10 котів віддала в добрі ренці за ті лята. Чорнунки я так кидись-то старалася там лічити, якщо не помилилася. Я мені всі подоба, що та пані написала. Ніх люди читають, ніх люди візом, що не треба вижуцить котенко. На свята Божого народження купить для дітка, а воно виросне, і ви всі тішите, кидає нотку малютки, а пізній вижуцати. Бо невідомо, хто то вижутив матки чорнулки, що вона зробилася бездомна і уродила бездомне дітко своє, зробила одразу з гури бездомним. Я чорнулку не вижутила. По 7 літах вижутив я мій син, погонів. Не вижутив, тільки погонів. Так, кохані мої, тут і прокуратура прокуратурам, є ще там якимось фундаціями, мені страшна та пані, то не до мене. Я так їй написала, ма пані рації, то що всі ті параграфи даємо, вже караємо, вже добре, що їх сполечність припочилася до тих звіжин бездомних, що їх обливаємо палівом і підпаляємо, що їх топлюємо, що їх вішаємо, невідомо, що їх увінцуємо псу десь там до джев у лісі, десь вивожемо, кохані мої. Я дуже драстично до таких людей відношуся. Я би їх карала сама, навіть вінці дала підляк. Але тут в моїй ситуації, я бачу, що чорнулька
прищаслива. Очка їй блищимся, вона куда завжди була щупла, вона здорова котиця, здорові діти роді свої, кочонка. Вона приходить, кохані мої, вона ходить своїми дорогами, десь собі по дорозі живність якусь достає, є ще до мене прийде, я таку міху показую вам, це я їй даю. Я їй даю сухий карм, мокрий карм, я їй даю ківбаси свого столу, я їй баршу дам ютро, десь я риж достала, вчора з м'ясом фасолюку зупу достала, мокрі, ті, молоді зім'ячки там, всичко, фасолька, вона то всичко з'ядла з дітьми своїми. Так же, кохані мої, я дякую вам за увагу, бо я десь і так си нагадала юж, і си зденервувала, до туалету полетіла, бігунким достала, бо я на тлі нервовим завжди достаю, так юж поменшу тим другим із позосталого. Чоловік сібав, ті авантури і так далі, то на нервах. Мені не треба прокуратури, кохані мої, мені не треба жодних фундацій, мені не треба тлумачитися і виписувати невідомо що перед якимись там людьми. Кохані мої, коли я ні в чим не винна єсти, розумієте? Зрозумте мене, кохані мої. От кожен з вас мог би при свою добруч опинитися в такій ситуації, як я зараз. І то я ж одавна виписувала глупоти і так далі. І Велінка не раз там писала мені, кохані мої, ну мені свідає, що як її я би завезла до того схроніска, їй там би не було добре. Або вона когось би гризла, або би хтось сильніший, якийсь кот йом загриз. Бо вона агресивна, і той агресивний, сильніший бенді одні, бо вона така худютка, щуплютка, вона котічка. Мені свідає, що вольність, і для чоловіка, і для звіжа, то найважніше – вольність, кохані мої. Вона своїми дорогами ходить, їздення вона достане оде мені, од інних. І я мовила о бездомних котах, що десь за смітничка з'їздом, десь люди дазом. І така правда. Десь уполюю мишку, десь навіть птака, то каригодно вже птака. Ну, але то є свят звіжонт, свят дикої природи, натури, кохані мої. Чи ми попремемо по тій натужі і до пшоду, і всичко хочемо так зробити, якби було на наш лад? Ні, чоловіку, застановся. Не можемо ми так пусть драстичні в життя звіжат і робити так, як хочемо ми. Навіть, кохані мої, звіжа, діки, які в зоопарках, і то там люди ніс не зробимо, даємо їсти то, що вони люблять, а вони свої звички і ті свої інстинкти діки мають. І можуть і жутіці, і можуть заатакувати, і можуть угризти, подрапати. Таке життя. Пишіть свої коментарі, кохані мої. Потримайте бабусю Марусю, повспірайте добрими словами. Я на вас лічу, кохані мої. Сполеченство найважніше. Пишіть, кохані. Салузки для кожного і для всіх. До побачення, до услышання. Па-па-па. Субскрибуйте канали всі чотири. Дуже вас прошу. І оглядайте реклами на каналі «Кухня на весело». Бабусі Марусі. Па-па-па. До побачення.